Йдемо від вулиці Крушельницької до гори у напрямку Дрогобицької. О, на горі видно Бескіт. На горизонті жовтий зелений будинок. От вони теж. Внизу вокзал. Ще сонячно. Але так довго не буде, погода зіпсується. Підуть дощі, трошки похолодає. Прямо під зеленим дахом це готель Ревіта. Далі новозбудований будинок, так званий Галицький двір. Лівіше менший довбуш, він вже раніше збудований. У мене Дрогобицький. Вілла, бачите, валиться, ніяк не може завалитись. Всі чекають, поки вона завалиться. Всі хочуть цю землю. Чути, в церкві правиться. Колядують. В горах ще навіть трошки є, снігу видно. О, бачите. Над Трускавець 365 і над Женевою. Над Цюхою видно трохи снігу. Ой, Буковицю видно, в Буковиці теж є сніг, знову ж таки. А це видно Буховицю. Над житловим комплексом Грушевський, який будується, і поруч з Версалем, який збудований, видно Буховицю. Як добудують Грушевський, вже, напевно, звідси Буковиці не буде видно. А, там ми завжди показуємо церкву Миколая, як там правиться. Церкву Покрови ми не показували.
Це Бескіт, ми вже говорили, лівіше. Зараз прямо далі буде видно автовокзал. Автостанцію буде видно. А там вона АТБ, кільце і автостанція. Бескіт не працює, Дніпро теж не працює. Патріарх, я сліпий. А ми йдемо вулицю Лесі, Українки. Ну, нагадаю, йдемо прямо-прямо від Бескіду, від Бескіду. Від Бескіду, від автовокзалу, йдемо Лесі Українки, покажу, де повертати на вокзал залізничний. Та всі знають, але регулярно питають. Ліворуч видно будинки на Мазепи трошки. Магазин рукавичка. Шахтар видно. Направо на горі військовий з'являється.